сьогоднішній день 100% зором може похвалитися далеко не кожна людина. Глобальна комп'ютеризація, популярність соціальних мереж, розвиток медійних технологій призводять до того, що більшість часу, працюючи і відпочиваючи, ми проводимо за комп'ютерним монітором, планшетом або телевізором. Зовсім не даючи перепочинку своїм очам, що зрозуміло не йде їм на користь і викликає порушення зору. Щороку у жовтні відзначається Всесвітній день зору. В цей день у всьому світі організації, які пов'язані з цією проблемою, намагаються привернути увагу до проблем сліпоти, профілактики та вчасного виявлення захворювань. За даними Міжнародної асоціації з проблем сліпоти, близько 80% випадків можна було б уникнути у разі своєчасного виявлення проблеми. Тож я вирішила не чекати жовтня, а пройти повне обстеження зору у офтальмологічному кабінеті «Новий погляд». Доброго дня! Офтальмологічний кабінет «Новий погляд» працює з 2006 року. Основними напрямками роботи є діагностика та лікування очних захворювань, зокрема лікування катаракти, глаукоми, хвороб сітківки, зорового нерва, сльозового апарату ока та інших. Застосування комп'ютерних методів та сучасної апаратури. При необхідності кваліфіковані спеціалісти допоможуть підібрати окуляри та якісні контактні лінзи. Доброго дня, Оксана Іванівна. Розкажіть, будь ласка, про найпоширеніші хвороби зору. На сьогоднішній день до нас в кабінет звертається найбільше пацієнти з порушеннями зору, тобто короткозорість, далекозорість і астигматизм, а також звертається з хворобами очей. Це кон'юнктивіти, такі поверхневі хвороби, запальні хвороби, кон'юнктивіти, іридоцикліти. І також багато людей звертається з захворюваннями очного дна. Це є захворювання сітківки, також захворювання кришталика, це є катаракта. І, на мою думку, найважча хвороба, яку ми на сьогоднішній день маємо, яка також збільшилася в кількості, це є глаукома. А скажіть, будь ласка, чи помолодшили зараз хвороби зору? Так, хвороби зору помолодшили. І я можу навіть сказати, що вони не просто помолодшили, а набагато більше звертається батьків з дітьми, котрі мають поганий зір ще в дошкільному віці. Напевно, це зв'язано з способом життя, напевно, це зв'язано з користуванням телефонами мобільними, комп'ютером. Сам комп'ютер, він не викликає хвороби, але якщо, наприклад, є якісь генетичні задатки, то якщо дитина буде біля комп'ютера дуже довго, то, відповідно, в неї швидше проявиться хвороби. Також я хочу сказати, зокрема, про хвороби очей. Це катаракта, це дегенерація сітківки, це глаукома. Раніше це були вікові хвороби. Це люди, які мали 70 років і старші, могли звертатися з катарактою чи з дегенерацією сітківки. На сьогоднішній день я, наприклад, оперувала пацієнтів, котрі мають 30 років, 40 років, і у них вже були катаракти. А як часто треба проходити обстеження, щоб не прогавити той час, коли хвороба тільки починає там зароджуватися або починає з'являтися? Взагалі-то після 40 років треба відвідувати окуліста один раз в рік. Це з багатьох причин. Я хочу наголосити про глаукому на сьогоднішній день, тому що в місті проходить акція такої активного виявлення глаукоми. Чому? Тому що глаукома починається безсимптомно. Що таке глаукома? Очне яблуко має тиск. Йде продукція внутріочної рідини, йде відтік очної рідини з ока. І ці два процеси повинні бути зрівноважені. Глаукома починається безсимптомно. І якщо в людини вже починається зниження зору, починається болі в оці, то це вже пізно. Глаукому треба ловити в лапках тоді, коли вона починається. Є зараз дуже великий арсенал медикаментів, можемо ми це все зробити, але людина повинна це розуміти і приходити до окуліста раз в рік, перевіритись і знати, що нема глаукоми. Або діагностували глаукому, я лікуюся, це не так складно, каплі капаються або два рази, або раз в день.
абсолютно спокійно можна з цим жити і відповідно підтримувати свій зір. Доброго дня, Христина Богданівна. Розкажіть, будь ласка, про сучасні методики виявлення і лікування очних захворювань. Сучасні методи дозволяють виявити майже всі захворювання очного яблука, такі як порушення рефракції, катаракту, глаукома, захворювання сітківки, захворювання зорового нерву, запальні захворювання. Після комп'ютерної діагностики зору лікар консультує хворого, встановлює діагноз і назначає лікування. Які методи діагностики зору використовуються у вас в кабінеті? Порушеннями рефракції є короткозорість, далекозорість, астигматизм і пресбіопія. В нашому кабінеті ці порушення зору можна визначити за допомогою прилада, який називається авторефрактометр. Визначивши ці порушення зору, ми можемо підібрати окуляри, контактні лінзи і порадити ексимерну лазерну корекцію зору. Як відбувається підбір контактних лінз і окулярів? Підбір окулярів і контактних лінз можна розділити на два етапи. Перший етап – технічно, на рефрактометрі ми визначаємо, яке порушення – чи короткозорість, чи астигматизм, чи далекозорість. Це є техніка. Технічно просто, апарат дуже гарно це все показує. Другий етап – це є безпосередній підбір пробними лінзами – окулярів чи контактних лінз. Це вже є мистецтво. Тут вже треба прикласти всі знання, всі зусилля, тому що дуже буває важко скоригувати зір так, щоб було і добре видно, і щоб було комфортно. От особисто я, коли працюю за комп'ютером, я використовую спеціальні окуляри для роботи за комп'ютером. Чи є такі, от, наприклад, контактні лінзи? Коли людина працює за монітором, людина кліпає в 5 разів менше. В результаті око починає підсихати, тому що монітор світиться. Що для цього треба зробити? Перше, треба частіше кліпати. Коли людина сидить за комп'ютером, монітор приблизно на віддалі метра. Це є близька віддаль. От ви працюєте і за 5 хвилин, раз в 10 хвилин подивіться вдаль, а ще краще, якщо через вікно видно горизонт. Вдаль подивилися, око відпочиває, коли дивиться вдаль. Звичайно, що можна використовувати окуляри. В чому суть їх? Окуляри мають фільтр. Від екрана йде проміння різної довжини хвилі. Окуляри фільтрують ці хвилі. Давайте ми зараз приступимо до діагностики. Розкажіть, що ви зараз будете робити? В нашому кабінеті є два маленькі апарати, котрими можна поміряти очний тиск. Перший – це є отакий індикатор, який ставиться на повіку і міряється очний тиск. Другий апарат називається безконтактний тонометр, яким я зараз вам помірюю тиск і побачимо, чи він у вас нормальний. Отаким абсолютно безнеболючим, без всяких відчуттів больових, ми вам поміряли очний тиск, і він у вас нормальний. Ой, це чудово. Я сподівалася, що в мене все гаразд. Дякую вам. Оцей цікавий апарат, я думала, він використовується тут, це щось окреме, я бачу, так? Це є дійсно дуже цінний апарат в плані діагностики. Він називається бінокулярний налобний офтальмоскоп. Ним можна оглянути очне дно двома очима відразу. Тобто ви, коли оглядаєте очне дно, це є, ну, якщо ви любите свою роботу, то це є просто задоволення, тому що ви бачите відразу. Все очне дно, і зоровий нерв, і судини, і сітківку, і периферію сітківки, і кришталик. Ви можете ним побачити все абсолютно. Крізь наші очі ми сприймаємо приблизно 90% інформації з навколишнього світу. Спробуйте, заплющивши або зав'язавши очі прозорою хусткою, виконати кілька звичайних буденних справ. І ви зрозумієте, що зором не можна нехтувати. Особисто я на цілий рік можу бути абсолютно спокійна. Але чи можете так сказати ви? Ви дивилися програму «Тема нова». Не зволікайте, і ми обов'язково побачимося.